не встидайтеся, біжіть до Христа, завжди підтримайте Його. Принесіть у свої родини любов. Наповніть свій дім любов'ю, і ви побачите, чи будуть ваші діти вирядувати. Вони як будуть вирядувати, то дуже коротко. А потім Господь Бог буде приходити до вас, дорослі, і в такий спосіб, що навіть не знаєте. Я так вроді старався, а тут прийшов якийсь чоловік, а я вже такий був змучений, іди геть від мене, надоїли вже мені, хватить за цілий день, вже тако вже я замучений. Ні, ще воно все приперло. І якраз екзамени не здав. Так що, вже як стали на дорогу Божу, то будьте твердими до кінця. І пам'ятайте, кожен день, особливо, коли тобі найтяжче, бо Господь Бог, коли йому було найтяжче, йому дуже важливо було побачити того, хто кається, того, хто співчуває, того, хто хотів біг йому допомогти. Вероніка прибігла і з любові подає йому платок, витирає обличчя, не зважає ні на що.